На світі лише дві речі виправдовують людське існування – кохання і мистецтво, стверджував Сомерсет Моем. З вами програма «Вітражі Слобожанщини». Наші вітання! Альбрехт Дюрер свого часу сказав: «Воістину, мистецтво закладене в природі, і хто вміє виявити його, той володіє ним». Ці слова якраз про героїв нашого наступного сюжету. Вони не тільки володіють мистецтвом, а й вчать інших творити. Прощаюсь, кусти жасміна, мальчишка прийде на красі. Із погляд тут сіні, і голубо над кришами сіл. Видатний композитор, автор пісенних хітів Володимир Бистряков та співачка Ольга Бистрякова завітали до Харкова. Гостей гостинно зустрічав єврейський культурний центр «Бейт Дан». Цей візит для артистів – не тільки творча зустріч з глядачами, а й перше знайомство харків'ян із театром пісні, який робить перші кроки у нашому місті. До речі, народився він завдяки дітям і заради них. Предложили при Киевском центре позашкольной освіти организовать школу театр песни Ольги Владимира Быстряковых. И мы на это с радостью пошли, потому что очень интересно с детьми вот что-то вылепить из детей. А тем более, вот смотришь, иногда приходят дети, которые, так сказать, вот немножечко, так сказать, не чураются общества или что-то, вот какие-то комплексы, допустим, есть, что-то, капризность какая-то. И вы знаете, в процессе учебы мы вдруг стали наблюдать, как все это уходит. Уходит, у них появляется чувство коллективизма, у них появляется тяга к творчеству. Вот они что-то сами себе предлагают. Понимаете, вот эти вот качества, это, я считаю, даже важнее, чем то, что, допустим, ребенок научится петь. Потому что даже если он не станет в будущем профессиональным певцом, вокалистом, он эти качества свои сможет, так сказать, использовать, если он в бизнесе будет, например, при общении с людьми, допустим, или там будет где-то в преподавательской деятельности. То есть вот именно формирование личности ребенка для нас это тема номер один. Пісня і музика – ось головні інструменти, якими чаклують над душами людей Ольга та Володимир Бистрякови. Через свою творчість вони дарують добро, натхнення і віру в себе. Відтепер і в Харкові малеча, яка мріє навчитися створювати музику, професійно співати і впевнено почуватись на сцені, зможе повчитися у справжнього метра українського шоу-бізнесу. Артисти навіть створили власну методику виховання і навчання маленьких зірочок естради. Про Олю говорять, що вона навіть может научить табуретки петь. Это действительно так. Приходят иногда люди совершенно без голоса, без слуха, а через какое-то время вдруг они начинают петь. Я даже сам не понимаю, каким образом, потому что она показывает, как правильно ставить голос. Вот она правильно ставит голос, куда направлять звук. Это же все, так сказать, наука. Есть вещи, в которых я силен, допустим, это в образных каких-то делах, допустим, в ролевых, да? А вот в части техническом, это, конечно, Ольга. И она нашла свою методику. Вот. И я думаю, что мы эту методику сейчас предложим, так сказать, и харьковчанам. Вот вчера пришло достаточно много детей в этот Бейдан, которые хотели бы, так сказать, у нас заниматься. И мы их, так сказать, вот размяли, показали, что к чему. Есть очень дети продвинутые, есть дети менее продвинутые. Ну, так это хороший стимул для того, чтобы их научить, понимаете? А есть просто готовые актеры. Несмотря на то, что, так сказать, они маленькие, но уже показывают какие-то образцы, так сказать, очень хорошее зрелого искусства, так говорить. С такими тоже интересно заниматься. И таких мы будем шлифовать, а маленьких будем учить, так сказать. Чему-то. Вот такие совсем крохотные приходим, но зато глаз горит уже хочет петь. Так что мы будем сюда ездить достаточно часто. Вот у нас здесь будут педагоги, которые живут в Харькове. Володимира Бистрякова знають як автора пісень до не одного десятка кінофільмів та мультфільмів. Він зізнався, дуже любить працювати з дітьми, створювати для них композиції і у будь-якому дорослому може розбудити дитину. До речі, дуже добре йому це вдалося на творчому вечорі, де дитячі пісеньки композитору залюбки підспівувала навіть поважна доросла публіка. Дай хоча б раз, я хочу за щінки каї, давай диви нас, щінки-ученики, коли щінки приходять в клас, то їм не до забав. Учитель вчитає раз, учитель вчитає раз, учитель считает раз и все ответ! Єврейський культурний центр «Бейт Дан» – це не тільки місце зустрічей з талановитими людьми.
Це ще й потужний освітній осередок, де можна краще пізнати культуру та звичаї ізраїльтян. По завершенню творчого вечора гостей запросили на модельний седер Песах, який традиційно проводиться в Байдані. Викладачі центру навчали, як має проходити за багатовіковими традиціями єврейського народу седер – вечірня трапеза першого дня Песаха – єврейської Пасхи. У нас на столі є кіара. Традиционное блюдо пасхальное с символами праздника. У нас на нем есть горькая зелень, которая напоминает нам о тяжести рабства. У нас есть продукты, которые напоминают нам о пасхальной жертве. И вот это вот агада, где сказано, что зачем нужно делать. Когда мы омываем руки, когда мы кушаем один овощ, когда мы кушаем другую еду. Все это делается в определенном порядке, и на каждой фазе объясняется, зачем мы делаем каждый элемент. Мистецтво вимагає знань, переконував Бертольд Брехт. П'єса, яку називають підручником сімейної психології «Декун Форевер» – вистава, яка вже більше 20 років з незмінним успіхом іде на сценах театрів усього світу. «Декун Форева» – комедія, завдяки якій глядачі сміються до сліз. Лекція, в якій хочеться занотувати кожне слово. І сеанс психотерапії, корисний для кожної сім'ї. Вспомніть, що з пещерних времен? Чем занимались мужчины и женщины в пещерные времена? Чем? О, тут кто-то даже знает. Ну-ну, так чем? Добычей. А мужчины занимались добычей. Потому что мужчины были кем? Охотниками. А женщины? Собирателями. Сейчас то же самое. Только профессии современные. Вот смотрите, охотник, как вы это объясните? Ну, охотник, он выслеживает добычу. Моноспектаклю «Декун Форева» вже 20 років, а його популярність у всьому світі тільки зростає. Когда мы с Димой начали репетировать, многие вещи хотели убрать, потому что думали, что это не смешно. У нас не смешно. Что это вот как-то, ну, либо люди не поймут, либо, да, либо ну, просто поймут. У нас по-другому все это чуточку. Но мы поняли, что люди, как и в Китае, что касается отношений, как и в Китае, как в Японии, как в Израиле, как в Америке, как в Германии, как в Украине, смеются в одних и тех же местах. Мы даже когда просматривали видео английского именно спектакля, точно в тех же местах. В основе все равно лежит гендерная психология. И на первый план выходят мужчины и женщины, вне зависимости от культуры и быта, народа. Поэтому здесь в чистом виде мужчина и женщина. Вне нации. То есть можно поменять бейсбол на футбол или там попкорн на, не знаю, на бутерброд какой-то или семечки, которые у нас есть культура, щелкать семечки. Но природа конфликта остается одинаковой. Почему оно там упало? Да. Все то же самое. Автор спектаклю Роб Беккер був сімейним психологом. Може, тому в найбільшому захваті від постановки сімейні пари або закохані, які збираються жити разом. Завдяки «Декун Форева» чоловіки відкривають для себе жіночі таємниці, а жінки починають розуміти, що таке, наприклад, чоловіча дружба. У багатьох сценах спектаклю глядачі впізнають себе. Їм не треба розтаркатися, їм треба щупати, трогати, фантазірувати. Особливо фантазірувати. Іноді їй достатньо одного взгляду. Мы едем, и она мне говорит, как ты думаешь, а это украсило бы нашу веранду? Мы уходим, уже уходим переодетые, пары стоят в зале, целуются. Это приятно, значит, что-то между ними произошло. Был случай, когда одна пара поругалась, и они разбежались. Потому что происходит все время, видишь, это ты, видишь. Да. Вот так вот. Они расселись, но потом пересели обратно. Да. Потому что там все уравновешено. То есть некоторые думают, пещерный человек, есть такой стереотип, что это спектакль, мужской спектакль про то, о том, как, насколько несовершенна женская логика или там, насколько женщины глупы. Но это абсолютно не так. Да, это не мужской спектакль и не женский спектакль. Это спектакль уравновешен полностью. Он и мужской, и женский. Он как бы цельный. Вот был спектакль о
большой любви к своей жене, к своей женщине. За час дії спектаклю актор Дмитро Суржиков утілює на сцені близько 30 образів. Глядачі на спектаклі не тільки досхочу сміються, але й роблять висновки, які здатні вплинути на життя. Подчеркну, що я поки ще не хочу сімейної житті, краще поки віддихнути від цього. Дуже подобався, замечательний, веселий спектакль. Актер був просто превосходний. Показали настоящую жизнь между мужчиной и женщиной. Очень понравилось. Очень смешно. Очень все смеялись. Смешно. Просто без остановки. Я как пришла, ну вот, получается, не ожидала, что будет настолько интересно. Ну, насколько комедия ходила, это была, наверное, самая такая потрясающая, да? Комедия, сюжет очень интересный, я не ожидала. Поэтому всем советую. Актор Дмитро Суржиков зізнався, до харківських глядачів у нього особливе ставлення. Так как принимают в Харькове открыто, радушно и готовы на все, то тяжело, потому что публика все-таки отличается. Зритель отличается. В Харькове зритель очень открытый. Все наши задумочки работают тут. Да, если бы не было, например, харьковского зрителя, я впервые играл спектакль в Харькове, «Дикарь», и вообще в какие-либо спектакли в своей жизни, я впервые играл в Харькове, до этого я ничего не играл. То я бы не знал, что в Киеве после Харькова, я понимаю, что теперь зритель избалован. І іскушено. Гарні новини для тих, хто ще не встиг подивитися виставу. Уже у квітні моноспектакль «Дікарь Форева» і «Несколько слов в защиту пещерного чоловіка» можна буде знову побачити на харківській сцені. Пісня – це коли душа сповідається, сказав український поет Григір Тютюнник. І справді, кожна пісня гурту, про який йтиметься у наступному сюжеті, це справжня зворушлива сповідь. Легенда української музики, львівський капельний гурт «Пікардійська терція» знову зібрав аншлаг у Харкові. Артистів перша столиця так любить, що їм доводиться приїздити сюди з гастролями все частіше. Багато шанувальників прийшли на концерт «Пікардійської терції» не вперше. Деякі – спеціально для того, щоб почути улюблену пісню. Пісня «Маладка» – це моя найулюбленіша пісня у «Пікардійській терції». Ну, в них їх багато, ну, таких фолк. От я в вишиванці, так, ну, така я патріотка і дуже полюбляю «Пікардійську терцію». Наша маланка, подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Наша маланка, подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Навіть під акапельний спів можна танцювати. Принаймні, глядачі, які прийшли на «Пікардійську терцію», це довели. А ще вони заспівали із улюбленими артистами і до глибини душі розчулилися, почувши знакову для нашої країни пісню. Терція завжди була пікардійською терцією. Це вищий пілотаж. Так, можна сказати. Ще мені дуже що сподобалося те, що коли давали можливість підспівувати залу, то зал ноточка в ноточку попадав. Про що це говорить? Що зібрались шанувальники. Оцих молодців українських, оцих хлопців українських. Дай їм Бог здоров'я, а пливе кача – це зовсім шедевр. У всіх були сльози. Пікардійська терція – це унікальне явище для сучасної української культури. Так стверджують шанувальники гурту, які добре знаються на мистецтві і здатні давати професійну оцінку. Завжди поражаємося тому, що вони поють, як будто перший раз.
каждый раз как будто первый раз. И вот это удивительное совершенно звукоизвлечение, никого не повторяющее, абсолютно уникальное звучание. Оно настолько резонирует в душе долго, прекрасно и вообще вселяет желание жить и радоваться. Артисти пікардійської терці відповідають на любов харків'ян взаємністю. Щоразу привозять до Харкова нову програму, щоб догодити шанувальникам. Ми ніколи не були обділені увагою, і це є факт, і це є дуже приємно, і за що харків'янам дуже вдячні. І, власне, через то от ми намагаємося привозити завжди якусь змінну програму, тому що з самого першого концерту ми тоді, власне, наголошували, ми не можемо співати на одному концерті всі 300 творів, чи більше як 300 творів, які в нас є в репертуарі, тому і навіть сьогодні на концерті ми запропонуємо слухачам інші пісні, ніж ті, що ми привозили. Але, знову ж таки, ми не можемо бійтися без тих пісень, які люди просять співати. На концертах пікардійської терції мінімум слів. Артисти спілкуються із глядачами мовою пісні. Їх виступи – це завжди імпровізація. Ми ніяких рухів постановочних не робимо. Ну і зрештою, ми не є акторами театру, тобто ми не робимо акцент на це. Все-таки наш основний акцент – це пісня. Ми намагаємося чим якомога менше говорити між піснями. Оціновувачі творчості пікардійської терції вже чекають наступного концерту знаменитих львів'ян. І дуже дякую тим, хто допомагає організувати таке незабутнє свято української культури у Харкові. Огромне спасибо Коліс ТВ за те, що продвігають духовне, добре, вічне. Пікардійські терції – просто низький уклін, тому що у наш оцей зараз вік комп'ютерної графіки, якоїсь какофонії звуків, акапельні співи, ну це просто, це такі півтори години світла, любові. Ну і ще у мене огромне спасибо інтернет-проєкту «Веб-трансфер», тому що це проєкт, який дає не тільки гроші заробляти, але ще й заботиться о своїх партнерах. Тобто ми сьогодні взагалі тут благодаря з несколькими партнерами, благодаря цьому проєкту. Супер! Спасибо всім огромне! Артисти пікардійської терції кажуть харків'янам до зустрічі, дякують за щедрі аплодисменти і натхнення, яке дарує їм Харків. Олександр Блок зауважив, мистецтво, як і життя, слабким не по плечу. Ми бажаємо вам бути сильними, незважаючи ні на що, і кажемо до наступної зустрічі.